Дядько військовослужбовця Федір розповідає, приїхав з Рівного допомогти племіннику пройти медичну комісію. Племінника морського піхотинця, який тяжко поранений був у свій час, виходячи з Маріуполя. Ну жах, там зайти не можна. Чекають, каже, з 9-ї ранку і сподіваються, що військових приймають поза чергою. Грошей у нас немає комусь давати. Він військовослужбовець і йому не завжди виходить. Він офіційно подавав рапорт на командування, щоб йому дали сьогодні дозвіл покинути розташування. Медико-соціальна експертиза починає прийом об 11-й. Жива черга в коридорі формується за кілька годин до того, розповідають ті, хто в ній очікують. Спершу до реєстратури, потім до самої комісії. Військових під час нашої зйомки викликають поза чергою. Олександр розповідає, приїхав нам МСЕК з Ізяславського району не вперше. Прямо сказали, ми тобі групу не дамо, дамо тільки проценти непрацездатності. Хребет поламаний в двох місцях, плюс епілепсія. Я подав заяву на оскарження, рішення, і от місяць часу пройшов, і мене не викликають. Інший колишній вже військовослужбовець просить не показувати його обличчя, розповідає, має третю групу інвалідності, яку приїхав підтвердити. Я на нулю отримав поранення. Я маю інвалідність, але я її добивався дуже тяжко. Мені сказали, у вашому випадку група не належить. Хоча в мене всі документи пов'язані з захистом батьківщини. Я кажу, а як це не належить? У мене півголови розрізаної. І в голові кліпси титанові стоять. Кажу, вам голову в пакеті треба привезти, щоб мені дали групу. В 11-й годині комісія починає прийом відвідувачів. Як каже лікар комісії Юрій Бевзюк, працюють за графіком і в звичному режимі, хоча й наразі без керівниці. Їй Печерський суд Києва обрав запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення півмільярда застави. Про це повідомила кореспондентка Суспільного із зали суду. Директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький каже, усі кадрові питання має вирішувати засновник обласного центру МСЕК. У цьому випадку обласна рада. Це повинна бути досвідчена людина, яка має відповідно рівень знань і вмінь, і яка виконувала, мабуть, ті обов'язки, коли була відсутня або в відпустці, або в відрядженнях голова обласної МСЕК. Хто може виконувати обов'язки головного лікаря обласної МСЕК, доки триває слідство, телефоном нам розповідає перший заступник голови обласної ради Володимир Гончарук. Хмельницька обласна рада є в комунікації в телефонному режимі з слідчими прокуратури, які ведуть цю справу. І вже маємо проект розпорядження про перепокладання виконання обов'язків на іншу особу. Разом з обласним управлінням охорони здоров'я була узгоджена кандидатура, але до офіційного розпорядження моє прохання не публікувати. За його словами, щойно обласна рада зможе законно призначати виконувача обов'язків головного лікаря обласної МСЕК. Ця інформація з'явиться на сайті обласної ради. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.